молодець, чемно дійсно, гарно, молодець. Гарно вона, нічого не треба допомагати, вона сама знала, все вивчила. Ще хтось хоче щось розказати? І ще знає, хлопче, бо це великий, що ж знаєш? Що знає? Голосніше трошки. Що тобі, дядько, помагає якийсь там зайця? Це дядько чи хто тут? Дядько якийсь, так? Буя. Молодець, чемний. Ну що, де ж допомагає? Давайте так робимо. А ну, несіть подарунки сюди. Почнемо саме з мене. Потребуйся. І палець, бо я думав, спалець, до вас чого я прийшов? Знаєте чого? Думав, може хтось не чемний, ні? То я буду трошки давав подумку. Але всі чемні, то я палець від того. Я далеко їхав з України, розумієте? Так. Ти сама маленька цього дівчинку, так? Так. Сама маленька, сама менша вона. О, беремо тебе. Так. Тож маленький. Будеш чемна? Будеш, так? Ну, слухайте, в мене там ще сумка, принесіть ту сумку сюди, бо багато дітей. Будь ласка, принесіть. Дівчинка гарно співає, цей хлопчик гарно співає.